Влада і бізнес на місцях мають діяти спільно, вважає Петро Порошенко. Державні структури у цій співпраці захищають тих, хто розвиває економіку та гарантують безпеку інвесторам. А бізнесмени нарощують прибутки, чесно сплачують усі податки та дають місцевим жителям робочі місця. Кількість новостворених робочих місць має і буде одним із основних критеріїв вашої роботи, шановні голови адміністрації, міські голови. І хто ваші перші помічники в цьому? Інвестори. І ви маєте носити їх на руках. Причому інвесторів не лише закордонних, як зараз модно, знаєте. Іноземець приїхав, і квіти, і каравай. А місцевий інвестор почекає за двері. Ні. За словами очільника Полтавської облдержадміністрації Валерія Головка, цьогоріч обласні підприємства отримали біля 23 мільйонів доларів інвестицій. Та зараз на бізнес у регіонах тиснуть контролюючі органи. Про це розповів прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Ми маємо сьогодні на місцях сигнали шаленого тиску правоохоронної системи, різних контролюючих органів на бізнес. Про це говорять кожного дня підприємці, з якими я зустрічаюсь. За його словами, за 3,5 роки, приміром, кількість клопотань про обшуки зросла удвічі. Тому він закликав керівників областей зреалізувати ініціативу «Маски шоу стоп», тобто не допускати свавілля контролюючих органів. А директор підприємства «Автокраз» Роман Черняк розповідає, державні інвестиції мають в оборонній сфері, працюють із міжнародними кредиторами. Але Роман Черняк додає, важко добитися державної підтримки. На жаль, на сьогоднішній день наші конкуренти працюють в секторах, де дуже потужна підтримка держави. Це міждержавні контракти і військові, і цивільні, і великі інфраструктурні проекти. Ми, на жаль, сьогодні працюємо самі, надіючись тільки на наші оборотні кошти. На сьогоднішній день український ринок абсолютно не захищений, абсолютно не закритий. Тому ми конкуруємо абсолютно з усім світом, і з Китаєм, і з Європою, і з Америкою на нашому ринку. Завдання розвивати економіку стоїть і перед об'єднаними громадами. Вони мають не лише розпоряджатися переданими коштами, але й заробляти. Передані права, передані гроші, повноваження. Але я хотів би не забувати про відповідальність. Це у Верховній Раді у нас без говорнів аж ніяк, бо сама назва парламент походить від дієслова «говорити». А в сільських радах потрібні добрі газди, здатні раціонально розпоряджатися тими новими можливостями. За 3 роки впровадження децентралізації в Україні 3000 сіл та селищ створили 665 ОТГ. Тобто кількість адміністративних одиниць зменшилася майже у 4,5 рази. А власні доходи місцевих бюджетів зросли у 2,5. Проте у деяких керівників ОТГ Полтавщини стурбовані планами на наступний бюджетний рік, де реверсна дотація може становити 80%. Якщо в нас у 2017 році було трошки більше 2 мільйонів реверсної дотації, то на 2018 рік планується близько 10 мільйонів. Щоб створювати якийсь інвестиційний клімат, то нам потрібно створювати робочі місця. Для всього потрібні кошти. Кошти значні. За бюджетною цією пропозицією вилучення вже від нас буде в розмірі 80%. Це 5 мільйонів для нашої громади, які ми могли б витратити на розвиток нашої інфраструктури, приведення її в порядок. А так доведеться їх просто віддати. Також по Україні продовжують ремонтувати дороги. Пріоритетним цей напрям роботи має залишатися, аж поки автошляхи не стануть якісними. Наступного року держава передасть на обласне утримання близько 7 тисяч кілометрів доріг і виділить на них понад 650 мільйонів гривень. Наскільки ефективно вони будуть використані, залежатиме від влади на місцях. Це означає, що на кожен район буде виділено 30-35 мільйонів гривень на утримання цих доріг. Тобто, якщо зараз приблизно 2-3 мільйона йде із обласного бюджету на районний бюджет і не всі встигають їх освоювати, то потрібно бути мобілізованим, щоб встигнути освоїти саме ці кошти. Це в 10 разів збільшення бюджету. Дуже мало добросовісних виконавців, це факт. По-друге, для того, щоб залучати кошти з державного бюджету, з обласного бюджету, вони повинні показати прагнення витрачати свої власні кошти.
Нагадаємо, минулого тижня на Полтавщині відбувся економічний форум, де й розглядали можливості залучення інвесторів у розвиток промисловості та сільського господарства і обговорювали економічну спроможність територіальних громад.